Доброго дня, шановне товариство. Ви чуєте мене? Зручно? Ми дуже раді вітати вас у цій залі, у Верховній Раді України. А як організатори цього заходу, в першу чергу ми хочемо подякувати шановним праведникам, які є серед нас сьогодні, і наші оплески їм, перш за все. Ми дуже дякуємо депутатському корпусу, який долучився до цього заходу і який підтримав його. Це є дуже-дуже важливим для нас. І ми дуже вдячні шановним дипломатам та усім присутнім за те, що вони сьогодні з нами. Гості ще будуть долучатися, але ми маємо починати. Я перепрошую за запізнення, але ще було засідання. Мене звуть Юлія Гольденберг. Поруч зі мною Нателла Андрющенка, виконавчий директор Білоцерківської єврейської школи та громади. І сьогодні наш захід присвячений дуже тонкій, я б сказала, темі. По-перше, ми знов-таки кажемо, дякуємо нашим шановним праведникам, без яких, можливо, не було б перемоги, без яких, можливо, б сьогодні ми не святкували 70-ту річницю чудової дружньої нам держави Ізраїль. Без яких не було б багатьох з тих, кого ми знаємо. Без яких не було б шановного пана Забарка, який присутній сьогодні тут, та інших людей, яких врятували під час Голокосту. Без яких не було б мого батька, або бабусю також врятували. Тому ми кажемо вам слова подяки. Голокост – це є найстрашніша трагедія минулого століття. Неможливо усвідомити, як можна було знищувати людей лише через їх етнічну приналежність. Неможливо усвідомити цифру в 6 мільйонів, яких втратила Європа. 6 мільйонів людей, які не стали ніким. 6 мільйонів тих, кого втратили лише тому, що вони були євреї. І це було в едукованій Європі. Так, була політика терору. Так, 6 мільйонів. 1,5 мільйона дітей. 1,5 мільйона євреїв України. Ми багато зараз чуємо про те, що відбувалося під час Голокосту. Ми чуємо дуже багато спекуляцій з цього приводу. Ми чуємо багато про тих, хто брав участь у Голокості серед різних націй. Але, на жаль, ми дуже рідко чуємо про тих, хто ризикнув, хто не злякався. І хто, ризикуючи своїм життям, життям своїх близьких, врятовував дуже часто взагалі незнайомих їм людей. Ми знаємо їх як праведники світу, праведники України та праведники Бабиного Яру. Україна у цьому випадку унікальна країна, бо ми ще маємо праведників світу, як і усі, які визнані Яд Вашемом, але в нас є праведники України і праведники Бабиного Яру, яких ми також шануємо і яким наш низький воклін. Сьогодні ми будемо говорити про них і про той фільм, який презентуємо сьогодні. Фільм про жахіття, які сталися у Білій Церкві, де було перше масове знищення дітей під час Голокосту на території України. І фільм про мужність тих, хто не злякався. Прошу. Доброго дня всім присутнім. Ми зняли фільм про жахливі події, і, на жаль, радянська влада дуже довго замовчувала цей сумнозвісний факт, який відомий був в усьому світі. Ми зняли цей фільм, і це величезна честь сьогодні презентувати його в залі Верховної Ради, величезна честь говорити спасибі людям, завдяки яким ми можемо сьогодні це говорити тут. І я хочу подякувати історикам,
в залі присутня людина, яка дослідила ці факти. Це Бурлака Сергій Іванович, кандидат історичних наук. Він присутній тут. Також хочу подякувати меценату, завдяки якому відбувся цей фільм. І ви зможете його сьогодні подивитися, Кушніру Вадиму, голові піклувальної ради. У стрічці ви побачите і документальні кадри, і спогади очевидців, і авторську гру єврейських дітей, учнів нашої єврейської школи. Наразі показ фільму в стінах Верховної Ради є великою честю для всіх, хто долучився до його створення. І зараз серед нас є депутат саме з Білої Церкви, пан Хвіча Мепарашвілі. Ми просимо вас відкрити цей захід від господарів. Доброго дня, уважаємі люди, уважаємий народ. Доброго дня тих людей, на самом деле, которые над этого фильма работали. Это исторический момент, оно зафиксировано много, 90 человек в жизни Белоцеркова. Я прямо очень это хочу спасибо, кто это вообще придумал. Первый произошло такое снятие фильма, да, вот сюжет, первая идея. А во-вторых, всех тех людей, которые, в самом деле, помогали вам и осуществить этот исторический момент. Голокост – это один из страшных дней было 20 века, чума, который очень много миллионов людей забрал жизни и испортил практически все их духовные отношения к тогдашней эпохе. Фильм очень интересный, мне выпала часть его просто чуть-чуть раньше посмотреть, там он был в церкви. Прямо очень хочу церковские громады сказать еврейский большое спасибо за такой интересный фильм и всех присутствующих. Я лично, как народный депутат, парламент поддерживает вас по всем ваших начинаниях. И спасибо вам за то, что вы есть. Остальные. Дякую. Спасибо за внимание. Усі фракції підтримали нас, за що ми дуже вдячні. І зараз пан Андрій Тетерук, заступник голови фракції «Народний фронт». Вітаю, шановні друзі, шановні представники іноземних посольств. Ця тема, яку ми сьогодні обговорюємо, зараз будемо дивитись фільм, є надзвичайно чутливою і важливою для кожного з нас. Тому що в минулому сторіччі наші народи потерпали від жахливих випробувань нацистських режимів, які нищили лише через те, що якійсь людині або коло осіб не подобались інші люди. І Голодомор, і Голокост – все це абсолютно жахливі сторінки історії людства. Ми не тільки маємо вшановувати пам'ять тих, хто загинув під час цих жахливих подій, але й також розуміти, якою величною була поведінка тих, хто, ризикуючи власним життям, ризикував заради того, щоб спасти інших людей. Євреїв, українців. І все це назавжди буде записано великими золотими літерами в історію людства, як величний подвиг того, що люди здатні на великі самопожертви для того, щоб дати шанс жити іншій людині. І дійсно є глибокою зрозумінням фраза, що врятувати одне життя – це врятувати цілий Всесвіт. Тому я глибоко вдячний всім тим, хто досліджує ці дуже сумні, але реальні сторінки історії. Всім тим, хто докладає зусиль і створює продукт, фільми, які ми можемо не тільки вивчати, перейматись, але й передавати нашим поколінням для того, щоб завжди пам'ятати про це. І саме головне – ніколи не допустити повторення знову. Ніколи знову. Дуже дякую за увагу.
Голова партії та голова фракції Радикальної партії України пан Олег Ляшко. Для мене велика честь сьогодні бути в цьому залі для того, щоб привітати вас, подякувати, привітати з Днем Перемоги над нацизмом, фашизмом. І подякувати всім тим людям, які наближали цей День Перемоги. Наш народ заплатив дуже високу ціну за цю перемогу. І надзвичайно важливо ніколи про це не забувати. Фільм, який тут буде презентований, ті люди, які його робили, зробили дуже важливу, дуже правильну роботу. Тому що ці фільми – це як щеплення від повторення в майбутньому подібних злочинів. Важко повірити, що цивілізована Європа, в центрі Європи виник режим, який дозволяв собі знищувати людей тільки тому, що вони євреї, чи українці, чи інших національностей. Тому такі акції, такі події і пам'ять, яку ми зберігаємо – це найкраща запорука того, щоб ці злочини більше не повторювались. І вкрай важливо відновити мир зараз в Україні. Тому що коли ми вітаємо ветеранів Другої світової війни із перемогою, на жаль, і сьогодні над Україною не сонячне небо, над Донбасом, над Кримом, і гинуть наші найкращі хлопці. За минулу добу двоє загиблих, четверо поранених, і щодня ми отримуємо ці повідомлення. Тому ми закликаємо весь світ об'єднати зусилля проти нової чуми, як у 45-му перемогли фашизм, сьогодні маємо перемагати расизм, який знову прийшов на нашу землю і вбиває наших кращих людей. Велика шана, подяка, мирно небо і здоров'я праведникам народу світу, всім тих, хто ризикуючи власним життям, рятував життя інших людей. Честь вам і хвала. Дякую. До нас долучився дипломатичний корпус. І для мене особливо приємно запросити до слова радника посольства держави Ізраїль в Україні пана Геннадія Поліщука. Добрий день, уважаемый господин посол. Уважаемые депутаты Верховного Совета, депутаты Рады, уважаемые рабаним, уважаемые представители еврейской общины, дорогие праведники. Очень тяжело говорить о том, что происходило. Очень тяжело и невозможно оценить то, что вы сделали. Человеческая жизнь делится на прошлое, настоящее и будущее. Тогда, в те годы, нацисты пытались исказить настоящее, дабы уничтожить будущее целого народа. И то, что сделали вы, это была настоящая победа. Для победы иногда недостаточно только военного сопротивления. Для победы нужен дух. Тот дух, который был в вас, тот дух, благодаря которому вы спасали людей, рискуя собственной жизнью, вы спасали целый народ, вы спасали будущее. Вы помогли сохранить тот мост между тем прошлым и нашим будущим, потому что те люди, которых вы спасали, может быть, именно их потомки сделают новые открытия, создадут новые лекарства, создадут очень много для всего человечества. И как уже было сказано, как сказано в Торе, человек, спасший одну жизнь, спасает целый мир. Вы спасали мир. И то, что сегодня мы собираемся здесь для того, чтобы поблагодарить вас, это минимум, который мы можем сделать для того, чтобы оценить то, что вы сделали. Но максимум, который мы должны сделать, это помнить об этом и передавать это нашим потомкам. Потому что, помня о том прошлом, мы ведем правильное, настоящее и создаем вместе наше общее
будущее. Большое спасибо вам. Спасибо за то, что вы сделали. Спасибо от целого народа, от страны, от всего сердца. Спасибо вам. З нами також сьогодні представник німецької амбасади в Україні, постійний заступник посла Німеччини Вольфганг Бінзайл. Пане Бінзайл. Дякую. Шановні праведники народів світу, шановні депутати, шановні голова єврейських організацій, шановна пані Юлії Гольденберг, пані та панове, дякую вам і особисто від себе, і як представник Німеччини від імені моєї країни за можливість виступити сьогодні перед вами. Хочу щиро привітати вас, пані Гольденберг, і вашу організацію, що ви зробили можливі вам цей захід, а авторам цього фільму за висвітлення важливого елементу жахливої історії Голокосту на території України. Справді, історію треба оповідати далі. Вона така велика і така жахлива, що сьогодні ми опиняємося перед загрозою капітулювати і уникнути розгляду в деталях і в долях людей, сховатися за цифрами. Тому потрібно оповідати, чи які розглянуть деталі і окремі долі та допоможуть оживити минуле. Поміж незорою кількістю трагічних історій того часу, як проблиски надії виринають, ті події, коли рятували людей, робили це ті, хто йшов за своєю совістю, тим самим ризикуючи власним життям. І згадувати про них є нині нашим завданням. Тим самим вони довели, що істина і любов до ближнього можливі навіть у найтемнішу годину і навічно подали нам приклад. Вони показали, що існує вільна воля людини, яка може утвердитися над брежнею і насиллям. Їхній приклад довів, що історія не підпорядковується необхідності, а через рішення кожного особисто щодня твориться по-новому. Ми схиляємося перед мужністю праведників і схиляємо голову перед жертвами Голокосту. Шановні пані та панове, історія злочинів ХХ століття ще не вивчена остаточно. І це не буде зроблено найближчим часом. Ми мусимо щораз по-новому дивитися історії у вічі. Дякую організаторам цього заходу за їхній доробок. Користуючись нагодою, хочу ще раз побажати належного успіху Національному меморіалу Голокосту. Київ, поза сумнівом, є правильним місцем для цього. Федеральний уряд Німеччини готовий підтримати такий проєкт. Дякую. Дуже дякуємо. І зараз ще одна країна, саме та країна, де була врятована моя бабуся. Шановний уповноважений надзвичайний посол держави Литва в Україні Маріус Януконіс. Доброго дня. Шановні праведники, шановні народні депутати, дипломати, члени єврейської общини, друзі, дійсно я дуже вдячний організаторам за запрошення на цей захід, також авторам і тим, які
зробили цей фільм за зберігання пам'яті о трагічних сторінках 20-го сторіччя. І, звичайно, я дуже, насамперед, я вдячний праведникам за їх поведінок, які важко переоцінити. Литва, як і Україна, як інші країни нашого регіону, пережила теж Холокост. І, на жаль, були і ті в нашому народі, які брали участь в Голокості, але були і ті праведники, як і українці, які спасали євреїв. І тим більш жахливо, що євреї завжди були невід'ємною частиною Литовської держави, і цього року ми відзначаємо сторіччя від відновлення Литовської держави, і в Литовській Раді, яка проголосила цю незалежність, серед членів були євреї, і навіть в першому уряді Литви був міністр по справам євреїв. І ми самі тільки, я думаю, починаємо усвідомити нашу історію, наші коріння, і що ми були і є багатонаціональна країна, і цю роль, яку єврейський народ відіграв на цьому регіоні. Тому пам'ять дуже важлива, і дуже важливо, щоб вона стала важливою частиною системи освіти, що ми намагаємося в Литві робити. Дуже дякую ще раз, і величезна подяка праведникам. Дякую. Посольство Сполучених Штатів Америки, представник амбасади, пані Пем Тремонт. Thank you for having me here today. Дуже дякую вам за запрошення сьогодні. Famed writer, political activist, and Holocaust survivor once said, Eli Weissel once said, the opposite of love is not hate, it is indifference. Знаменитий письменник, політичний діяч Елі Візель, котрий пережив Голокост, одного разу сказав, що почуття протилежне любові – не ненависть. Таким почуттям є байдужість. And of course, these words still ring true today. І, звичайно, що ці слова залишаються істинними і по сьогодні. While the 20th century recedes further into history, our world continues to see injustices that we cannot remain indifferent to. І хоча 20-те століття відходить все далі в історію, наш світ продовжує зіштовхуватися з несправедливостями, до яких ми не можемо залишатися байдужими. As human beings, it is our obligation to judge events with a critical eye, without regard to gender, race, and faith. І як люди, ми зобов'язані критично ставитися до подій, які розгортаються довкола нас, без суджень, які б ґрунтувалися на расовій, національній чи релігійній приналежності. As the righteous here did, we must dig deep into our consciences and take sides. Так як праведники, ми повинні заглиблюватися в нашу совість. We will never forget what Ukrainians and others in Europe endured during the Holocaust. Ніколи не забудемо тих жахіть, які пережили українці і інші народи в період Голокосту. In fact, I'm reminded every day as I live just a few blocks from Babin Yar, where 100,000 Jews, Roma, and others were murdered over the course of the Second World War. І, власне, я про це згадую щодня, тому що мешкаю за декілька кварталів від Бабиного Яру, де протягом Другої світової війни загинуло більше 100 тисяч українських євреїв, Рома та інших представників інших народностей. That's equivalent to the entire population of my hometown. Це фактично дорівнює населенню невеличкого міста, з якого я походжу.
And as we know, Babyn Yar is not unique. І як ми знаємо, те, що сталося в Бабиному Яру, не було поодиноким випадком. But today we're here to honor the stories of Ukrainians who aided their neighbors, harbored their colleagues and forged documents for Jewish children. Сьогодні ми зібралися тут, щоб почути історії, вшанувати тих українців, котрі допомагали своїм ближнім, котрі переховували своїх колег або підробляли документи для єврейських дітей. They selflessly risk their own lives and those of their families to help their friends and neighbors. They are the righteous. Ці люди самовіддано ризикували своїм життям, життям своїх рідним з тим, щоб допомогти єврейським землякам. Це праведники. The righteous reflected the best of the human spirit. And there are vivid examples of heroic Ukrainians. І вони, праведники, відобразили найкращі прояви людського духу, стали яскравим прикладом героїчних подвигів українців. And their example is a powerful reminder that we can all face, that we must all face the ramifications of indifference. І їхній приклад невтомно нагадує нам про те, що нам постійно слід протидіяти проявам байдужості. And we can only truly honor their memory by following their example, by confronting the injustices we see in the world and taking sides. І ми по-справжньому можемо вшанувати пам'ять цих людей, лише наслідуючи їх приклад, даючи відсіч проявам несправедливості, які ми бачимо у світі. Unfortunately, we continue to see attacks on Roma, LGBTI, and even anti-Semitic acts. На жаль, ми продовжуємо бачити прояви агресії проти Рома, проти ЛГБТІ спільноти і також антисемітські випади. It is incumbent upon us to speak out against this narrow-minded violence. І ми повинні говорити і протидіяти такому обмеженню людських уявлень. It is our opportunity and our obligation to reflect the heroism of the righteous during the Holocaust. І наша можливість і зобов'язання говорити і згадувати, пам'ятати і шанувати самовідданість праведників. I look forward to seeing the film and I commend its creators for refreshing our consciousness about these important events. Я з нетерпінням прагну побачити цей фільм і хочу подякувати творцям цього фільму за те, що вони нагадують нам про ці події. Спасибо. Дякую. Дякуємо. Вже за кілька хвилин ми побачимо фільм, але зараз ще одна людина звернеться до нас, і це головний рабин Києва та України Моше Реувен Азман. Шановні праведники, шановні депутати, прежде всего я хочу сказати два слова благословення праведникам і їх потомкам, і їх дітям, ті, хто тут присутствує. Люди, которые не просто сами спасали евреев, беззащитных, но и рисковали не просто своей жизнью, но и жизнью своих детей и своих близких. Поэтому этот подвиг, который неоценим, это подвиг, который Всевышний воздаст вам и вашим потомкам, и будет вам большое благословение, дай Бог, мы молимся за вас. Дай Бог, чтобы вы жили долго и счастливо. Шановные депутаты, я хочу, это большое историческое событие, то, что фильм про Холокост, который снят здесь, на Украине. Я уже его видел, презентация в Белой Церкви, очень большое количество людей было, жители Белой Церкви, руководство города и области. И фильм очень сильный и профессиональный, и искренний, истинный. И я не думаю, что не видел таких много фильмов, которые были сняты на Украине, да и вообще, я думаю, что это фильм мирового уровня. Я хочу поблагодарить Нателлу, прежде всего, которая в Белой Церкви известный человек, который много делает, руководит и школой большой, хорошей, и общиной, и много-много делает для города Белой Церкви.
Юлю, которая, так сказать, организовала все это, и те народные депутаты, которые пришли сегодня. И, во-первых, я хочу поздравить вас с Днем Вышиванки и благословить в вашем лице, благословить Украину, что сегодня, в сегодняшней Украине делается, все делается для того, чтобы государство Украины, Верховная Рада делала все, чтобы уважительно отношение и не забыть память жертвам Холокоста. И с Божьей помощью, ввиду того, что мы находимся в преддверии праздника Шивот, у нас через два дня будет праздник Шивот, это праздник дарования Торы, который еврейский народ получил от Бога на горе Синай, и которая, так сказать, явилась для всех народов, потом явилась 10 заповедей универсальные, и 10, те заповеди «Не убий», в частности, которые начинаются, 10 заповедей, они явились основой для всего человечества. И то, что произошло в Холокост, мы видим, что это было страшное явление, то, что делали нацисты здесь, их пособники, и мы должны сделать, чтобы это больше не повторилось. Поэтому я хочу благословить сегодня здесь, в преддверии праздника Шивот народа Украины, в лице депутата Верховной Рады Украины, чтобы здесь был мир, чтобы те, кто пришел на Украину с войной, чтобы они ушли отсюда, и те же, кстати, продают ракеты Хизбалле и Ирану, и в Сирии, и так далее. И мы видим, что с Божьей помощью в наших силах делать все, что это не повторилось. Мы молимся за это и делаем все, что в наших силах. Благословляю вас и благодарю вас за то, что дали возможность это сделать. Шановне панство, до вашої уваги документально-художній фільм режисера, білосергівського режисера Миколи Дружкова, сценариста Сергія Бурлаки «Біла церква. Шоа. Розстріляне дитинство». І що вам сказати за наше життя, багатостраждальний єврейський народе? Розсіяний по усьому світу, де тільки ти не вив собі гніздо. Мій народ прийшов до маленького містечка Біла Церква ще у 17 столітті. І вже скоро місто стало потужним, процвітаючим центром єврейського життя на правобережжі. Аби стати заможним, бідний єврей має працювати сумлінно і натхненно, а головне – з любов'ю до своєї справи. Тому справою ремісників і торгівців з єврейської громади йшли краще, ніж у поляків і українців. Чужий успіх викликає заздрість. Тоді білоцерківські міщани навіть поскаржилися королю Зигмунду III, про що навіть згадується в Магдебурзькому привілеї за 1620 рік. Хто знає, чим би справа скінчилася. Та сталося повстання козацького гетьманату і похід до Білої церкви Богдана Хмельницького. Довелося євреям зробитися непомітними. У 18 столітті при нових господарях міста графах Браницьких ситуація змінилася. Граф збудував в центрі міста торгові ряди, відомі як Брум, і переселив усіх євреїв зі старого міста в нове. У будинках, що оточували площу, оселилися найбагатші члени громади, на сусідніх вулицях – ремісники. А вже далі на так званій Грузії від польського груз пруд мешкали найбідніші. Та євреї народ дружний, інакше би не вижив. Тому треба віддати належне благодійності житті єврейської громади. І мова не про милостиню. На пожертви багатих євреїв будувалися навчальні ремісничі заклади для дітей з бідних єврейських родин, що давало їм шанс на виживання. Так, на кінець 19 століття єврейська громада Білої церкви складала більше, ніж половина мешканців міста.
20-те сторіччя принесло моєму народові нові випробування. У жовтні 1905 року відбулися перші погроми. Далі ще гірше. У 19-20-х роках прокотилася друга, ще більш жорстока хвиля погромів. Безвладдя та свавілля тимчасових господарів становища примусили мій народ знову піднятися з насиджених місць. Сто років тому білоцерківські євреї були досить сильно інтегровані до місцевої громади. Про це свідчать актові книги білоцерківського нотаріуса Фіксена, в яких містяться документи про польсько-українську-єврейську економічну співпрацю. На руїнах імперії українці почали будувати державу для усіх її громадян. Центральна Рада ухвалила закон про національну персональну автономію, згідно з якою євреї, поляки, росіяни та інші отримали гарантії від держави на розвиток власного культурного життя. Налагоджувався міжнаціональний діалог усіх громад міста. Всі вони, зокрема єврейська, отримали своє представництво у складі Білоцерківської міської думи. Проте вже у грудні 1917 року більшовицькі війська почали руйнацію цих державотворчих зусиль. На початку 1930-х разом із згортанням політики українізації були закриті також єврейські школи, газети, синагоги. Сталін взяв курс на створення нової радянської людини. Родився я в Білій церкві. Значить, до 31-го року моя сім'я сюди приїхала. Перед самою війною кончив 3 класи. Я вчився, в класі було половину євреїв, половину діти воєнних. Так що і в нас були самі такі дружеські отношення. Моя сім'я проживала в кімнатці. Це був такий ужасний дім, який розвалився, коли війна почалась при першій же бомбіжці, хоча бомба не возле нього упала. Це лачуги буквально стояли. Здавалося б, усі давно чекали війни. Але в останню хвилину вона звалилася, мов сніг на голову. Різні настрої панували у місті. Одні записувались добровольцями на фронт, інші промовляли. Слава Богу, що йде ця босяцька влада. Адже багато хто не міг забути розстріляну українську самостійність 1917-1921 років. Голод 1921-22, Голодомор 1932-33 років, а сталінський терор, який винищував все живе, здатне мислити, не згодне із сталінською катівнею. Але вони і уявити собі не могли, що їх чекає в найближчому майбутньому. За перші 3 дні 6,5 тисяч людей були викликані до військомату. В районі Заріччя та Шкарівки починали рити оборонні рови та споруди в напрямку Тараші та Сквири. І частина народу евакуїрувалась. К сожалению, стали старики і старухи, і жінки. Збентежені люди були. Тут же ж інформація, яка йшла, що німці десь коло Шепетовки чи десь там, а вони вже коло Білої церкви. А репродуктор цей говоритель каже, що ще німці далеко. 4 серпня 1941 року у Білій церкві починається евакуація. Тільки потрапити на залізницю – це єдиний спосіб евакуації без спеціального дозволу було неможливо. Автотранспорту не було, він був увесь мобілізований. В першу чергу евакуювались радянські та партійні керівники. А єврейське населення нічого не знало про особливий характер політики нацистської Німеччини стосовно євреїв. Адже радянська преса з 1939 року, після укладення пакту про ненепад між Німеччиною та Радянським Союзом, про це мовчало. Начальство такі всі швидко сім'ї забрали і їхали. Так, а я в Києві теж саме євреї. 2 місяці оборона була. То ж саме, вони могли через мост уйти з Києва. Так само, як вони організовано пішли на розстріл, так вони могли з Києва йти, аби їх
попередили, хорошо. Остались непосвященные, остались такие, которые ни в кино не ходили, никуда они ничего не знали. Но старики помнили, что ну что немцы, ну были немцы, то что. Мы все перенесли. Старики говорили, тут в Белой церкви были и петлюровцы, и погромы тут были, все было. И они говорили, ну что, культурный народ. Перші бомбардування Білої церкви почалися 4 липня 1941 року. Люди були кинуті на призволяще. Вони бродили містом, шукали чогось, що могло допомогти у подальшому виживанні у абсолютно незрозумілому для них майбутньому. Картина здавалася ще більш страшною через те, що вулицями міста блукали звірі, які розбіглися із залишеного пересувного звіринця, що напередодні приїхав до Білої церкви. Хижих тварин розстріляли, інші розбіглися. Папуги літали містом, залітали у квартири. Місцями на деревах бачили мавп. Вулицями до самих холодів бродив одинокий верблюд, який заглядав у двори у пошуках їжі і з'їдав усе, що міг. Я був ще малим тоді, і для мене війна була це якби іграшка. Ну, я на самих німців менше всього смотрів. Мене інтересувала техніка. Можна сказати, що техніка на висоті у них була. Ми такого не виділи. Они через Белую церковь прошли довольно быстро. И вот после того, как они прошли, в это время в Белой церкви появилось много полицаев. Я не могу сказать, откуда они взялись. Местных белоцерковцев, город был наш небольшой, в общем-то, чужие, откуда они эти полицаи, из соседнего, из Умани, там не знаю, откуда. Ще до початку нападу на Радянський Союз нацистським керівництвом були створені спеціальні групи «Айнзацгрупи», які діяли на окупованих територіях одразу ж після проходження фронту. Знищення євреїв в Західній Україні було відтерміновано в часі. В Центральній Україні воно почалось майже одразу після окупації. Типовим прикладом є Біла Церква. Саме така «Айнзацкоманда 4А» під командуванням Павля Блобеля прибула у серпні 1941 року до Білої Церкви. І вони давали знайомитися з містом. Знайомство состояло в виїскували євреїв. Шли по улице. Так, тут жиди живуть, ну, местные, да, живуть, все. Или объявления вешали на двери, тут живут жиди. У них это напечатано. Ну, это в начале было. Німці зразу, як прийшли, то десь на другий чи третій день були розклеєні об'яви, щоб євреї йшли в комендатуру і реєструвались. Ну, звичайно, не всі пішли, а хто пішов, то їм на спині
червоною фарбою малювали шестиугольну зірку. От і ця людина повинна була ходити в цьому одязі, значить, таким чином. Ну і доброходи знаходились, які говорили, ходять євреї. Значить, прийшли есесовці, що з чорними цими свастиками, жандарми несли тут, які в них були. Буню забрали, матір, діти плачуть. Каже, куди? Нічого, на роботу. Ну, приходили німці, і з ними ще й поліцаї були. Потім прийшли, кажуть, забирають дітей. Каже, куди? Плаче, в ноги струситься. Я як зараз бачу, мені навіть тяжко згадуватися. Труситься весь, до мами підемо. А старенький дід вийшов на стульчику, сів, то підійшли до нього. Ногою стукнули, кинули на землю і стільця побили на ньому. Це я бачила. А до цілі Тибнер прийшли, значить, до неї. Отак прийшли, побачили, а, Юда. Німці, і такий ж резиновий був. Цей, давай бити її резиновим цим. Ну, страшно навіть згадувати. Виявляти цих зрадників білої раси значить виконувати свій обов'язок. Пише у газеті «Дзвін волі» за липень 1942 року секретар поліції Колоніус. Мама моя нікуди реєструватися не ходила, папа її не пустив. От. А коли прийшли її арестовувати, а папа мій такий грозний дядько, так якби він приложився, то солідно. Папа взяв малого на плечі. Вашого брата? Да, брата. И мы прошли вот здесь, к управе, а там, если повернуть налево, ну, сказали, тут недалеко. Типография где? И на углу типография. Там жила одна из сестер папины, вот это Любовь Попова. И вот не заходя туда, папа его поставил на Эвана, взял мою руку, его руку, идите, тетя Вере. По-моєму, вони не розуміли, що на смерть, особливо папа. Він говорить, я тебе виручу все одно. Він надіявся на свою силу, розумієте? Вот. Я оминав комендатури німецькі. Одну я хорошо пам'ятаю, це Орскомендатура, це в Домі творчества. Вот. Жандарми ходили по місту, краще не попадатися, хто його знає. Я сидів вже ж цей Міша Зінгерман, сидів коло мене, на парті одні сиділи з ним, 2 роки почти. Я його зустрів коло райспоживспілки, де солдат стоїть. Там були склади канцкультоварів. Їх розграбили коли, і там все розкидано, все валялося під ногами, все. Ми туди бігали, вибирали там щось. Я його там зустрів, він теж такий. Це. Не знав, що його скоро в живих не буде. Всі зареєстровані були розподілені на окремі групи, на чолі з старостами, які відповідали за персональний склад та лояльну поведінку окремих осіб. Щодня збиралися біля приміщення бургомістрату групи, які працювали на лісозаготівельних роботах або на інших. Остаточне вирішення єврейського питання найвищим німецьким керівництвом мало на меті суцільне знищення євреїв. Якщо людей інших національностей страчували за непокору, то євреїв і циган страчували за сам факт національної приналежності. В середині серпня на вулиці Клубній, нині Леся Курбаса, трапилася пожежа. Згоріло декілька будівель. І німці там схватили тих, говорять, людей, що там жили. Ну, звісно, там основні євреї жили, там Банна, вулиця десь, Бердичівська, ну, такий район. Серед їх було виділено 20-30 осіб, їх розстріляли на території Бруму. Абревіатура означає Білоцерківський районний універмаг.
Розстрілювали німці, але були присутні троє поліцаїв. На чолі з тодішнім начальником поліції Єльчини. До одного з них підійшла жінка і, звертаючись українською, гнівно мовила. «Що ви робите? Чи є у вас серце? Але пам'ятайте, ви нами розчиняєте, але ми вами замісимо». Перед очима й зараз стоїть група людей арештованих, чоловік 50, мабуть, оточена собаками німці, от, з автоматами на руці. А попереду десь за метрів два від цієї колони йде молода євреєчка і на руках тримає дитя. От, те не знаю, дитя чи мертве було чи ні, бо воно те спустило ручки і ножки опущені було. І ця мати безумними очима, безумним поглядом попереду йде. І, а далі тягнеться колона цих і там старики, і маленькі діти, значить. Саме євреї. Так, євреї. Зі спогаді Хмельницької Антоніни Матвіївни. Раз я пішла з мамою в місто і бачила, як по першій Київській вели колону євреїв. Ми впізнали дитячого лікаря. Вони ще не знали, куди їх ведуть. Їм сказали, що на Ізраїль їх відправлять. Вони йдуть, посміхаються, махають руками та радіють. А мама каже, чому вони так радіють? Хіба вони насправді думають, що їх в Ізраїль повезуть? Їх же зараз або на п'ятий майданчик, або на сьомий і постріляють. А вже кажуть, як дійшли вони до вокзалу, а їх туди не повертають, а женуть далі. Аж тоді вони зрозуміли, куди їх ведуть. То йшли далі і кричали, криком кричали. Бо були серед них і старі, і діти. Це було пізньої осені 1941 року. Всі наші люди плакали і розуміли, що відбувається. Коли євреї проходили повз нас, одна стара жінка віддала прихожій свою дитину, Беллу. Цього не побачив ніхто. Коли наші війська звільнили місто, в газеті з'явилась стаття про Беллу. В оголошенні було прохання об'явитись родичам дівчинки. Чим закінчилась ця історія, мені невідомо. Перші німці, що прибули в Білу Церкву, не були жорстокими. А ось коли прибули есесівці і жандарми, ось тоді все й почалося. Напроти нас у старесенькій хаті жили донька зі своїм батьком. По сусідству жила ще одна сім'я євреїв – Кивеньки. Був у них син – Льова. Добрий був хлопець. Любив жартувати. Одного разу прийшло троє жандармів. Льова так боявся, що сидів 3 дні у бур'янах, а я йому їсти носила. А коли його забрали, він питав, куди, куди? А йому відповідали, до мами. Після цього його ніхто не бачив. Білоцерківців особливо шокували участь поліції у виявленні та конвоюванні євреїв, а подекуди – особистої участі у розстрілах. Адже часто це були їхні сусіди, яких вони знали багато років і від яких не могли очікувати такого. Борисе Петровичу, а ви пам'ятаєте поліцейського на прізвище Клімов? Клімов, да, хорошо пам'ятаю. Це приходив до дядька в гості. Я пам'ятаю його вираз обличчя, чи то може від випитої горілки таке було. От, ну він плакав сльозами, як жінка плакав. От, і звертаючись до мого дядька, каже, Коля, ти не повіриш, от, мені сняться по сей день сняться ці дітішки, і один жидьоныш цілує мені ноги. І просить, дядя, не вбивай мене, я буду працювати. Мама каже, Боже мій, як тягнули тих євреїв, Боже мій. Каже, закрили крики, діти, всіх, тих тягнуть туди, тих тягнуть сюди. А якийсь, каже, прийшов хлопець молодий, я завжди, як вспоминаю, то плачу. От, у вишитій сорочці, до брами, і каже, «Открийте, моя жінка тут!» А він каже, «Ти ж українець!» Ну, чи там він сказав, «Я хоч українець, але я хочу до неї, у загородку цю, де розстрілювали, на розстріл». Його пустили туди.
І, звісно, доля така, що їх обох розстріляли. В одній половині ми жили, а в другій половині єврейка жила і ще з сусідкою, ще там, в общем, дві хазяйки були. То цієї єврейки син 10 класів закінчив, Шпурман фамілія, Юзик звали. Прийшли за ними. От. Це вже я зараз догадуюся, яким чином узнали, що вона живе тут серед нас. От. Цієї сусідки був племінник Шпак по прізвищу. Він до війни працював бухгалтером на маслозаводі. При німцях він служив у гестапо. Так оце він добре знав, значить, що це єврейка там, от, і щоб освободити квартиру чи що, от це саме. Їх прийшли, арештували. Ще розстрілювали. Не на п'ятій площадці, а в центрі міста. Бо як там розстрілювали вечором, то у нас вдома чути було крики ці, як кричали жінки. Воплі такі були сильні. Слышимость хороша була. Видите, автоматні очереди простачили, простачили. Вся тишина. Через 10-15 минут, як крики почалися, тишина повна. Потім десь через півчаса знову повню вивели видно партію. Знову кричать жінки. От. Знову автомат на очередь, знову тишина. Спогади одного з офіцерів, які описують, як це відбувалося. Я бачив, як перед глибокою ямою приблизно 9 дівчат чи жінок стояли на колінах обличчям до ями. Інші 9 дівчат чекали перед будинком. Мене особисто вразили спокій та дисципліна цих людей. Позаду дівчат, які стояли навколішки перед ямою, на відстані 5 метрів, знаходились відповідно по 2 солдата на кожну людину. Це були есесівці. За наказом старшого вони стріляли з карабінів у голову. Часом видно було, як відлітає верх черепа. Люди падали у яму, а іноді переверталися. Розстріли відбувалися щодня протягом його 3-тижневого перебування у Білій Церкві. За його свідченням, було розстріляно понад 900 осіб. За підтримки земляків, окремим жертвам нацистів удалося врятуватися. Так у Білій Церкві 15 осіб були визнані праведниками народів світу. Їхні імена викарбовані в меморіальному комплексі катастрофи і героїзму єврейського народу Яд Вашем в Єрусалимі. Євдокія Юхімівна Костюшка. Її чоловік Петро Олександрович разом із своїми батьками під час окупації врятував 2 євреїв – Григорія Горобцова і його 16-річного племінника Григорія Мясковського. Ці документи свідчать про те, що батько Олександр Павлович і мати Марія Петрівна, і мій чоловік являються праведниками миру. Посали, заховали людей цих у погрібі, там, в общем, переховувалися вони до цього, поки аж зайшли, освободили Білу Церкву. Без вигоди, без ніяка вигода. Тут про вигоду не було. Їли, що самі їли, те і їм давали, бо а де ж нічого ж ніде не буде ж ходити по сусідах там чи що. Тут ховалися ще й від сусідів. Ну, тому що хто-хто, а сусід, то це основний був тоді. Хто-небудь сказав би, то із корінцями спалили б усе, і хату, і дітей, і всіх. Це таке було. Так, під час обшуку в одному з будинків на Заріччі в кінці літа 1942 року поліцейський Еске знайшов у печі єврейку. Шансів вижити у неї не залишалося. Що сталося з тими, хто їй допомагав переховуватися, нам невідомо. Мама з папою, і я і брат приїхали сюди. Через 2-3 дні почалась війна. Ми ще маленькі були. Тоді називали дом дитинка «Хата дитини». Возле речки там був домик старенький такий. Mm-hmm. Вот. Папа туди відвез, а там була заведуюча. Вот. Вона говорить, ну, раз ви євреї, значить, потрібно поміняти вам фамілію і ім'я. Вот. Я була швидка Нюся,
А брат був Абрам, а йому написали просто Яша. І папа йшов одразу на фронт. Коли німці прийшли, підходили к нашому вже цьому дитячому дому, в хаті дитини, і заходили туди всередину смотрети. Не прячили ми, як вони говорили, Іуден, Іуден, вон, вон, Іуден, Іуден. А там, там була медсестра, їй було 18 років. Вера Соцкова, Вера Даниловна Соцкова. Вона була самая младшая. Вона ж могла видати, вона могла боятися, вона могла видати, але вона ж не видала, і ніхто не видав. Ми знаходимося в історичній частині міста на Замковому провулку. В цьому дитячому будинку номер 2 виховувалося понад 140 дітей. 11 із них були діти єврейської національності. Ризикуючи життям персоналу дитячого будинку, їх вдалося усіх врятувати. На цьому місці знаходився дитячий будинок номер 3. В ньому перебували діти середнього та старшого шкільного віку. На 20-й день окупації сформований бургомістрат звернувся з вимогою надати списки усіх дітей-вихованців, які тут знаходилися. Дирекція виконала цю вимогу. Серед них були і прізвища дітей єврейської національності. Вони цим були приречені. На дітей одягнули нарукавні білі пов'язки із зображенням шестикутних зірок. А через декілька днів за ними прийшли двоє поліцейських. Діти на той час купалися в річці. Їх привели вихователі звідти і повели цією дорогою в їхній останній путь. В кінці лютого 1942 року з появою у місті жандармерії на чолі з лейтенантом Фішером переслідування євреїв раптом припинилося. Їм було дозволено жити у місті в районі базару, де для цього було виділено декілька будинків. Сюди ж поселилися євреї, звільнені з тюрем та інших місць ув'язнення, а також ті, хто переховувався. Їх усіх взяли на облік. Але це була пастка. Так продовжувалося до кінця березня, коли жандармерія дала наказ місцевій поліції негайно усіх арештувати. Тоді було ув'язнено близько 100 осіб. Очевидець подій згадував, що машини грузли у весняній багнюці, тож людей вивантажили з них і пішки погнали до місця страти. Там німець Кат змусив людей лягти до лілиць на трупи, які лежали шарами, а сам, йдучи по краю виритого котловану, зверху стріляв у них. Тоді було страчено близько 500 осіб. Насамперед євреїв, а також українців, росіян, білорусів, ромів та інших. В Білій церкві тривалий час панувала легенда про те, що були розстріляні під час окупації діти різних національностей, які знаходилися в дитячому будинку «Малятко». Але це не так. Були розстріляні саме діти євреї. Їхніх батьків напередодні знищила зондеркоманда 4А, яка прибула в Білу церкву на початку серпня. Спочатку розстріляли батьків, потім матерів. Нарешті черга дійшла і до цих 90 маленьких дітей. Цей розстріл відбувався саме тут, недалеко від Білої церкви, на узбіччі Шкарівського лісу. Шлов, діти, шлов. Це ж п'ять шлов.
Капонір був викопаний у кінці 60-х років під час проведення військових навчань. В ньому було знайдено останки 28 людських тіл. Черепи були різні, серед них було багато дитячих. Були жіночі прикраси, гребенці, шпильки, а також було багато гільз від німецьких автоматів. Точно невідомо, де утримувалися діти. Зрозуміло, що це було десь в центрі міста. У них не було їжі, не було води. Вони шкрябали побілку на стіні, знаходилися в нечистотах, навколо літали мухи. Їхній плач дратував німецьких солдат, які знаходилися в приміщеннях поруч. Вони звернулися до своїх капеланів, ті в свою чергу до командування 295-ї дивізії, яка на той час розміщувалася в місті Біла Церква. І ось за участю представників СС, Блобеля, Хефнера, представника від рейхмаршала Рейхенау, а також начальника штабу цієї дивізії, відбулася нарада. Діти були розміщені по краю цього рова і почалися постріли. В дітей стріляли 4-5 разів. Контрольного вистрілу з його слів не робили. Він згадував, що до нього підбігла маленька білява дівчинка, вхопила його за ногу, але вона теж була розстріляна. Тут відбувалися розстріли також і інших жінок, дітей і в наступний період. Енциклопедії Голокосту, одному з найбільш авторитетних видань з цього питання, в Білій Церкві було знищено 4,5 тисячі євреїв. Разом з тим, на цьому пам'ятнику, розміщеному на кладовищі по вулиці Київській, зазначена інша цифра – 7 тисяч осіб. Адже в Білій Церкві також розстрілювали євреїв з навколишніх містечок та сіл, із табору для військовополонених номер 334, а також осіб, які ідентифікували себе як представники інших національностей. Але якщо і в їх родині знаходили євреїв, вони також підлягали розстрілу. Згідно єврейської традиції, на могили не кладуть квіти, а камінчики. Можливо тому, що квіти відцвітають, а камінь вічний, як і наша пам'ять. Thank you.
Доволі важко говорити після перегляду цього фільму, але життя триває. І воно дарує нам іноді надзвичайні подарунки. Ми є щасливі, бо наше покоління ще зустрілося з самими праведниками, з тими, хто це все пережив, і з тими, хто вижив і хто врятовував. І сьогодні ми знов-таки щасливі, бо серед нас є пані Олександра Буц. Вона є донькою тієї самої медсестри з дитячого будинку Цацкової Віри, яка врятувала діточок, змінивши їм імена та прізвища. Пані Олександре, прошу вас. Щиро дякую, що ви надали мені слово. В першу чергу хочу подякувати всіх за запрошення на презентацію такого сильного фільму. Чесно кажучи, після перегляду просто не вистачає слів, щоб сказати, наскільки гарна роль цього фільму в нашому житті. Саме головне, що люди, яких тут згадували, вони не думали, що вони роблять подвиг, вони не хотіли показати себе якимись такими особливими людьми. Вони просто бачили дітей, яких хочуть вбити. І вони просто надавали все, що могли для того, щоб їх врятувати. Тому я хочу вас ще раз подякувати за пам'ять до цих людей. І хочу, щоб такі події ніколи не повторилися. І люди, які їх показують, які створюють такі прекрасні художні шедеври, навчили інші покоління, щоб ніколи не забували такої трагедії, і щоб ніколи ми її не бачили в очі, а тільки просто згадували, що були такі страшні історичні сторінки, які ми можемо згадати в честь тих людей, які не втратили людяності, і які, незважаючи ні на які погрози для свого життя, спасали людське життя інших дітей і дорослих. Я думаю, якби вони могли більше зробити, вони б робили більше, але просто вони робили те, що могли, незважаючи ні на що, ні на те, що під автоматами стояли. Мама моя особливо не любила розповідати про такі історичні події, тому що той, хто їх бачив в очі, він хотів їх поменше згадувати. Це насправді дуже болючі сторінки. Єдине, що хотіла додати, мама іноді розповідала, як це все відбувалося, що коли поступали єврейські діти в хату дитини, то завідуюча створила такий список, в якому писала їхні справжні прізвища і українські прізвища, і його заховала. А потім, певно, що були різні люди у всі часи. І коли доповіли, що там є єврейські діти, прийшли есесовські автоматники, виставили весь персонал під стінку, наставили на них автомати і пішли перевіряти, чи є обрізані діти. Ну, на щастя, не знайшли. Після того всі залишились живі і персонал, і діти. Тому, розумієте, їхній подвиг, можливо, і нас підтримує в сучасному житті. Якщо нам важко, ми згадуємо, а їм хіба не було важко стояти під автоматами і при цьому не втрачати свого людського обличчя. Тому я ще раз хочу подякувати всіх учасників сьогоднішнього заходу за таку щиру увагу і за таке душевне відношення до людей, які пережили такі страшні події і залишилися при цьому людьми. Ще раз вам щиро дякую. І в мене було б дуже велике побажання, якби такий фільм могли показати в найбільшій кількості держав. Щоб всі розуміли, а то починаються якісь події, то хтось каже, там, значить, один одного не люблять, то там. Ну, це все привнесено. І мама ще відносно від Білої Церкви згадувала, що до війни, ну, 41-го року, в Білій Церкві було 10 шкіл для різних національностей. Всі знали, хто до якої національності належить, але це не означало, що вони якось
погано відносились один до одного. І ніхто на цьому не акцентував. Просто знали, ти німці, ти поляки, ти євреї, ти українці, ти там інші національності, татари, литовці, жили росіяни. І ніколи вони не виділяли, що якийсь народ кращий, якийсь гірший, чи когось треба принижувати чи возвеличувати. І я думаю, найкращою пам'яттю для них буде саме от така от дружба і припинення розмов про те, що якийсь народ може ображати інший. Я ще раз всіх дякую і бажаю успіхів і подальших творчих наснаг. Дякую. Дуже дякуємо пані Олександрі. І в нас, в євреїв, завжди прийнято згадувати тих, кого вже з нами немає, через молитву. Це є наша традиція, ми збереглися завдяки нашим традиціям. Я зараз прошу всіх встати, бо рабин Рафаель Рутман прочитає Аль-Малер Хамім. Shoyechein b'merumim Dayan amanot v'avi yitomim Hametzei menucha nechona Shechina B'malot Kedoshim Utaharim Kezoha Harakia Mirim U'mazhirim נשמות ששת המיליונים אחינו ואחיותינו רבבות רבבות אלפי בני ישראל אנשים נשים וטף שנהרגו שנשחטו, שנשרפו, שנחנקו, שנטבעו ושנקברו חיים, ושומתו בכל מיני מיתות משונות ואכזריות. בידי הנאצים ועוזריהם ימח שמם ושהלכו לעולמם על קידוש השם בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם בגן עדן תהי מנוחתם לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרר בצרר החיים את נשמותיהם אדוני הוא נחלתם
шалом, а між квотам вино. Перепрошую, не сідайте, будь ласка, бо є ще одна молитва, яка буде зараз, і її прочитає головний рабин України Моше Реувен Асман, це Кадіш. Нехай хон ми хон вахай де холбейс ісроль ба голови зман коріві імру амейн. Ішмира бом врак лолам лол мел май из гора ви шта бахвис перус ромам на себе за дор ви салу за лош меди куча бриву лей ломен кол бри хоса ви широса туш бе хоса ви нехамоса да миром болма ви имру амен иш лома раба мин шмай ви хаим тою малейну ва алкол из роил ви имру амен ви се шолом имру амаду я се шолом алейну ва алкол из роил ви имру амен. Прошу сідати. Ми просимо долучитися до слова отця Георгія Коваленко. Я думаю, що найкраще слово після таких фільмів, після молитви – це мовчання. Ми маємо навчитися в тиші розмірковувати над такими подіями. І от що прийшло мені? Мені здалося, що ніколи не варто проводити кордони між національностями, між вірами, навіть між країнами іноді. Треба проводити кордони між добром і злом, між людьми добрими, людьми злими. І дуже важливо, що сьогодні ми разом молимося за упокій тих, хто відійшов до Господа, хто був закатований, хто помер за ці роки, які пройшли. І одночасно дякуємо тим, хто зберіг життя. І так само молимося і просимо, щоб Господь дав їм благословіння, їм, їхнім нащадкам і всіх нас помилував, бо Він є благим і чоловіколюбивим. А всі ми знаємо, що в Бога немає мертвих. В Бога всі живі. В це вірять всі віруючі люди. Дякую. Дякуємо. І зараз час християнської молитви. І ми просимо отця Ігоря Шабана. В камінні вічність, як і наша пам'ять, звучала фраза в кінці фільму. Боже, збережи цю живу пам'ять про жертв цієї катастрофи, яку пережили люди в минулому столітті. Збережи, Боже, цю нашу пам'ять, щоб вона завжди була живою і правдивою, щоб ми, люди, не вбили її забуттям, амнезією, але також і неправдою, або брехнею, або перекручуванням чи напівправдою. Збережи, Боже, нашу пам'ять про невинні жертви цього злочину нацистської чи комуністичної систем проти людства, бо за кожною такою трагедією стоїть жива людина, наш співвітчизник, наш брат чи наша сестра, яких ми не маємо права в жодному разі забути, бо кожне людське життя є святим, а тому святотатством над пам'яттю загиблих було б забуття навіть однієї невинно убієнної особи, не кажучи вже про сотні тисяч чи мільйони. Збережи нашу пам'ять, Боже, від вбивчої отрути ненависті, озлоблення і бажання помсти, але подай нам ласку бути жертовними та сміливими в захисті людської гідності. Амінь.
Я перепрошую, але стає все важче та важче продовжувати. Але наш захід було підтримано і міжнародними організаціями, тому слово надається співголові робочої групи єврейського дипломатичного корпусу Всесвітнього єврейського конгресу пані Вікторії Годік. Доброго дня всім. Шановні друзі, від імені Єврейського дипломатичного корпусу Всесвітнього єврейського конгресу з усією повагою ми хотіли б висловити нашу глибоку вдячність праведникам, вижившим та тим, хто витрачає багато зусиль, щоб бути захисниками пам'яті жертв Холокосту та вчителями, які погоджуються, що жодна книга, художня стрічка або традиційна виставка не може бути порівняна з голосом очевидця, боячись того дня, коли вже не залишиться ніхто з тих, хто зможе розповісти свою історію. Фільм є нагадуванням про жахливу історію руйнування єврейських громад під час нацистської окупації, з одного боку, та вражаючий приклад людяності та надзвичайної поведінки, з іншого боку. Цей фільм є боргом нашої пам'яті для всіх жертв Голокосту та людей, які, ризикуючи власним життям, врятували своїх співвітчизників. На жаль, така поведінка не завжди була типовою реакцією суспільства на нищення євреїв. Знати часто люди діяли з холодною байдужістю або, ще гірше, смертоносною жорстокістю. Єврейський дипломатичний корпус є флагманською програмою Всесвітнього єврейського конгресу, який об'єднує 100 єврейських громад у всьому світі, що постійно працює над поширенням засад толерантності між різними громадами та конфесіями, глобальних та універсальних прав людини. Ми розуміємо важливість стійкості та дружби у складні часи. Спадщина Голокосту є однією з основних питань, яким опікується Конгрес. І саме тому вже були ініційовані численні пам'яті заходи, такі як найбільша у світі акція зі збереження пам'яті жертв Голокосту «Ми пам'ятаємо», запуск веб-сайту з вивчення Голокосту разом з ЮНЕСКО, пам'ятні церемонії та освітні програми, глобальне та масштабне опитування в соціальних мережах стосовно заперечення Голокосту та багато інших. Сам Єврейський дипломатичний корпус підтримує всі акції Конгресу, у тому числі акцію «Ми пам'ятаємо». Його члени оголошували численні заяви на засіданнях Ради з прав людини в ООН та взяли участь в першому спортивному марафоні в Європі, присвяченому пам'яті про Голокост. Я особисто хотіла би подякувати народним депутатам, дипломатам та представникам громад, в тому числі всім тим, хто тут присутній, за те, що в січні цього року ви підтримали акцію «Ми пам'ятаємо», «Ви ремембер» і підтримали нас своїми фотографіями в мережі інтернет. Голокост згасає зі світової пам'яті. Всесвітній єврейський конгрес, правда, широко просувати в цьому напрямі. І світа, на наш погляд, може відігравати ключову роль у запобіганні геноциду шляхом створення форуму для згадування насильства минулих часів, одночасно сприяючи просуванню знань, навичок, цінностей та поглядів, які можуть допомогти уникнути спрямованого на певні групи насильства в всьому світі сьогодні. Важливими є ініціативи урядів, неурядових організацій та приватних осіб щодо проведення пам'ятних заходів, пов'язаних з Голокостом. Політичні лідери та відомі особистості повинні бути заохочені брати участь у подібних заходах, оскільки вони служать важливим нагадуванням сучасному поколінню. З іншого боку, заперечення або тривіалізація Голокосту стає все більш модним явищем. Відмова від Голокосту огидна. Вона засмучує пам'ять про тих, хто постраждав від рук нацистів. Оскільки число праведників і тих, хто вижив серед нас, зменшується, стало важливіше, ніж будь-коли, навчити наступне покоління свідчити від їхнього імені, щоб переконатись, що цей жахливий і темний момент в історії ніколи не повториться в будь-якій точці світу. Тепер молоде покоління повинне навчити своїх друзів про жахи ненависті та поширювати послання, що вислів «ніколи більше» має означати «ніколи більше». Ми всі маємо глибоку відповідальність за те, щоб ця дискусія відбувалася якомога ширше, а також, щоб переконатись, що в усьому світі чують застереження про жахи Голокосту та небезпеку ненависті. Дякую. Шановні народні депутати, Василя Мельченко. Шановні колеги, звичайно, без емоцій не можна дивитися цей фільм. І це наша пам'ять, і ті наші молитви, які кожен буде молитися за невинно убієнних дітей. Це буде в душі. Але за ініціативою польської і єврейської спільноти на вулиці Володимирській, я б теж назвав його праведником, Януш Корчак, який пішов з дітьми в газову камеру
встановлена меморіальна дошка. Я він і є праведник. Він і є праведник, да. Я прочитав, і ми побачили в фільму, що в Білій церкві тільки на кладовищі є могила, яка сьогодні увіковічнює пам'ять про вб'єних. На сайті Міцви теж написано, що, на жаль, нема ще пам'ятного знаку в Білій церкві, який би поколінням, які підростають, не давав забути. І Голодомор, і Холокост – це трагедії українського народу, українців, неважливо якої національності. Та маленька дівчинка, яка символізує, напевно, всіх дітей, які загинули від Голодомору, стоїть от тут в Києві на вулиці Грушевського, на меморіалі Голодомору. Я думаю, що і в Білій церкві багато дітей загинуло. Навіть якщо б одна дитина загинула, ми маємо нагадати всім прийдешнім і нинішнім поколінням, що ми маємо встановити цей маленький пам'ятний знак дітям, які загинули. Перший пам'ятник – це є цей фільм. А я думаю, що ми, працюючи з Хвищею Надаровичем в бюджетному комітеті, і Андрій, і колеги, які теж приймають будуть ці рішення стосовно фінансування цієї ініціативи. Але я думаю, що якщо вона виникне, то розраховуйте на підтримку, я думаю, всіх фракцій, які, скажімо, сьогодні є в парламенті, що ця ініціатива буде підтримана і місцева громада отримує якусь частину коштів і особистих наших коштів для того, щоб ми зробили цю справу, яка увічнить ці події. Пане Василю, тобто ми можемо звертатися до вас, я правильно розумію? Дуже дякуємо вам. І ще один народний депутат України Віталій Корчик. Прошу, пане. Доброго дня. Дуже важко подивившись, хоча я не весь фільм подивився, але я уявляю собі всю повноту трагедії, яка була не тільки в Білій церкві, а й в інших містах. І це дійсно трагедія. Трагедія як для єврейського народу, так і для інших націй, які так само страждали під час нацистської окупації, під час комунізму цього режиму. Я хотів би подякувати сьогодні всім, хто долучився до створення такого фільму, до всіх тих, хто хоч сьогодні приїхав, доніс ту історію сюди. І навіть для мене досить молодої людини, щоб я знав і далі міг доносити ту історію, яка сталася, щоб пам'ять про тих людей ніколи не загинула, а така трагедія ніколи не повторилася. І хочеться сказати, як було дуже правильно сказано в цьому фільмі, сьогодні ми потрібно, щоб ми в своїх думках поклали той шматочок каміння на їхню, на той пам'ятний знак і вшанували їх так само пам'ять ніколи знову. Вибачте, важко говорити після такого. Дуже дякуємо і розуміємо, наскільки важко. Пані Ярова, ви зможете зараз? Час надати слово праведникам, мабуть, що... Ні, не треба вставати, прошу вас, не треба. Голова асоціації... праведників народів світу, праведників України та праведників Бабиного Яру, пані Софія Ярова. Самого-самого лучшего. Ну, так получилось. Это на войне потеряла, это старость. 93, не 39. Я от имени всех праведников вам безмерно благодарна всем за то, что вы о нас помните, за то, что нам желаете самого хорошего. Тяжело смотреть такие фильмы, особенно тем, которые уже были взрослые и все это пережили. Я всегда говорю и сейчас повторю, память
это оружие в борьбе за добро, и это же оружие в борьбе со злом. Наша основная задача, основная – воспитать поколение, которое бы жило только для добра, чтобы мы знали только добро, чтобы, не дай Бог, не повторилось то, что было. Мы не должны этого забыть. Это самое страшное, что может быть на свете. Вы все читаете, все видите, но пережить это невозможно. Такое не должно повториться никогда в жизни. Я учительница, я знаю, что такое воспитание. И я, так как от имени всех праведников, говорю большое спасибо, что у нас был Левитас монастырский, а сейчас есть Боря Забарко, который сам пережил оккупацию и продолжает большое дело, потому что вот на этих вещах, на этих фильмах воспитывается человек. Он свое создает мировоззрение, он понимает, как надо жить, что такое добро и что такое зло. Большое вам всем спасибо. А теперь я хочу звернутися до наших небайдужих українців, байдуже якої вони національності. Але я не знаю, чи на наступний рік я зможу прийти. Самі розумієте, роки є роки. Ми всі, частина з нас відходить, на тому тижні одна померла. Звертаюсь до небайдужих, які повинні думати не тільки про те, щоб говорити хороші слова людям, а й думати про їхнє життя. Ви знаєте, як складно зараз живеться людям. Всі живуть надією на краще, але поки що є життя, є життям. Ми вимираємо. Нас залишилось дуже мало. У нас всього 12 праведників народів світу. Сьогодні прийшли тільки четверо. З нас з 12 один ходячий, ось він сидить. Він наймолодший у нас, але зробив дуже багато. Він праведник народів світу. І четверо повзучих, таких як я, а то всі лежачі. Із 10 праведників Бабиного Яру сьогодні присутні тільки 4. Від праведників України, яких 8 залишилось, сьогодні тільки 3. 21 дитина у нас, ну дітям нашим під 80 років. З 21 прийшло лише 9. Ми, як то каже в житті, вимираємо. У мене прохання, може воно і не до діла, але прохання велике, зверніть увагу на те, як живуть праведники. Частина з них настільки злиденно живуть, що страшно подумати. Я вам тільки один приклад скажу. Праведник Бабиного Яру Рісалоті Фердінанда, вона італійка. Пенсія 1500, 1400. Вона сліпа. Позавчора їй було 95 років. Неї нікого нема. Одна жіночка за неї дивиться заради квартири. Джойнт заборонив Хеседу піклуватися про праведників України і праведників Бабиного Яру. Тільки про праведників світу.
вони сказали, що в Україні досить багато євреїв заможних, які можуть піклуватися про тих, яким надали це знання. Софія Григорівна. Софія Григорівна, я перегадувала. Ми не про Джоен зараз, я вас прошу. Я виступаю. Я вже згадувала Пінчука, тому я звертаюся до всіх тих, тут є депутати, тут є ті, які можуть. Зверніть увагу, як живуть наші праведники. Це бажання не моє, я не про себе думаю. Я забезпечена, я інвалід війни першої групи, у мене пенсія. За мною дивиться Америка, єврейські, американські євреї думають про нас. Праведникам світу вони допомагають. Я маю на увазі дітей і маю на увазі праведників Бабиного Яру і праведників України. Я перепрошую, ви мені пробачте, але іншої нагоди у мене, мабуть, не буде. Тому я звертаюся до тих, хто може. Колись Омельченко нас тримав, ми були на державному рівні, як кажуть, забезпечені. Ми були в бюджеті, нам додавали до пенсії. Тепер мало хто про нас піклується. У нас єдине щастя – це Хесед і Юлія Олександрівна. Оце єдині, які про нас думають. Особливо Юлія Олександрівна, дай Боже вам і Мариночці вашій здоров'я, щастя, бо ви розумієте, що таке життя, і повинні знати, знаєте, що треба цим людям. А частина з них уже більше року навіть молока не пили, бо не було часу. Спасибі вам і низький уклін. А вам всім великого здоров'я за те, що нас шануєте. Хай вам щастить у цьому. Дякуємо вам. Наш захід добігає майже кінцю. І слово надається головному рабину громад прогресивного юдаїзму України Олександру Духовному. Шановне панство, я і шановні праведники, я хочу вклонитися вам. Вклонитися як син єврейської дівчинки, яку врятувала українська родина, яка зараз серед праведників світу. І, можливо, тому я живу, бо я виріс на історіях, які розповідала мені моя мама. Я вважаю, що нема категорії серед праведників. Праведник – він і є праведник. Світу України Бабиного Яру не може бути різних категорій. Праведник – це людина, яка любить інших людей. І я хочу нам всім нагадати, почати молитву з дуже короткого вірша, який написав Максим Тадеєвич Рильський за часів Другої світової війни в 42-му році, тоді, коли цей фільм показував ті події, які там були в Білій церкві. А мою маму врятували в Ружені, і там можна було поставити Ружен, бо там така ж трагедія була. І в Україні біля тисячі таких місць, як в Білій церкві, і дуже багато братських могил. От що писав Рильський. «Народе, що землі дав геніїв великих, народи, що несеш із вікових глибин, високий чесний дух серед обмовин диких, низький тобі уклін. Нас хліб живив один, одні поїли води, ділили, як братими, радість і печаль. І нам за землю цю, за світ її свободи, життя віддать не жаль. Нас не зламать повік, бо ми не поодинці, а попліч ідемо скрізь темряву негод. Не умирать. Я думаю, що ви ще будете
промовляти в Верховній Раді. Не умирати, а жити, євреї-українці. Нехай живе народ. Великі слова великого поета, який тут був депутатом Верховної Ради, був тут в цій будівлі. Але я хочу дуже коротку молитву. Молитву, яка дає всім нам надію. Я хочу попросити Бога, щоб Він дав нам всім очі, щоб ми бачили в людях найкраще. Щоб Він дав нам серце, яке буде відчувати біль і радість іншої людини. Щоб Він не забрав у нас надію на те, що країна, в якій ми народилися і живемо, буде щасливою і процвітаючою. І завершую словами великого єврейського пророка Ісаї: не підніме народ на народ меча і не буде вчитися більше воювати. Скажемо амінь. Ми хочемо подякувати всім присутнім за увагу до нашого фільму, за увагу до цього заходу. На завершення слово надається депутату від Білоцерківського округу Хвичі Мепарішвілі. Дорогі друзі, історія і пам'ять – це прошлое, це настояще, це будущее. Ми сьогодні то, що можемо – пам'ять. И установить памятник тех людей, были церкви, которые как раз и погибли, и участвовали в таком спасении. Спаси Господи. Мы сделаем максимум, то, что от нас необходимо. Присоединяемся, поддерживаем и всегда рядом для всего то, что необходимо от нас. Спасибо. Дякую усім. Ще раз наші оплески тим, хто, ризикуючи своїм життям, врятовував. Давайте встанемо. Низький вам вуклін, любі наші праведники. Дякуємо за те, що ви зробили. Ви не лише тоді врятували людські життя і дали можливість новим родинам з'явитися на світ. Ви продемонстрували найглибшу, найяскравішу, найнеймовірнішу людяність, чуткість та небайдужість. Бо ви не були байдужими, бо вас не обходило те, що сталося. Дякуємо вам. Таке більше ніколи не має повторитися ні в Україні, ніде інде у світі. Дякуємо.